За цей період часу тренувань нас, на жаль, дуже мало. Важливо якраз такі матчі, які ми, де ми можемо, да, скажімо так, впевненість почувствувати. Тому я рахую, хлопці провели гарну зустріч, професіонально віднеслись. Але я їм сказав, що в неділю буде гра на 300% складнішою в плані стадіону, в плані мотивації збірної Англії, в плані самовіддачі, в плані гри один в один. Англія цим славиться.